Доброго дня. Зараз ми знаходимося в селі Березець. Тут відбувається відкриття майданчику в дитячому садочку. Давайте поглянемо на це. Доброго дня, дорогі наші гості, шановні батьки, наші діточки. Я дарую неповторні відчуття. Село, вічні надії, що стало. Представтесь, будь ласка. Доброго дня, Володимир Іванюк, депутат Комарнівської міської ради. Розкажіть, будь ласка, в декількох словах, що тут відбувається. Сьогодні в селі Березець відкриваємо дитячий майданчик, який вдалося нам реалізувати разом з командою, з партійцями, виграти мікропроєкт обласний. І сьогодні таке прекрасне, гарне свято для дітей і молоді села Березець. Скажіть, будь ласка, на цьому все закінчиться, чи ви плануєте в подальшому покращувати це місце? В даному випадку ми тут плануємо далі закінчити облаштування цього майданчика, зробити покриття цього майданчика. Будемо працювати над розвитком спортивної інфраструктури в Комарнівській громаді. Будемо працювати над збільшенням дитячих майданчиків, бо не в всіх місцях і не в всіх селах є дитячі майданчики. В цьому напрямку ми будемо працювати і докладати більше зусиль. Сьогодні тут ми святкуємо відкриття дитячого майданчика на садочку, і друга дата – це є 15 років Березецькому садочку. Чому ми тут прийшли? Тому що ми, напевно, також в якійсь мірі є причетні до цього майданчика. Ми тут ініціювали цей майданчик, працювали над тим, щоб цей проект, мікропроект виграти. Ну і хочу подякувати організаторам свята, завідуючий садочку Лесі Михайлівні Бойчук. Ну і всім подяку за те, що прийшли. Розкажіть в декількох словах, що тут відбувається. Ну, сьогодні ми є присутні на відкритті майданчика для дітей в селі Березець нашої громади, можна так сказати. І ми з нашою Галицькою партією, з депутатами всіма від Галицької партії присутні на цьому невеличкому святі. Приємно, що спільними зусиллями нам вдалося відкрити цей майданчик. І надіємося на майбутнє, що спільними зусиллями будемо сприяти розвитку громади подальшому. Що ви порадили мешканцям села Березець? Мешканцям села Березець я б порадив бути згуртованішими. Держава то є ми, складова частина держави. Бути активними в розвитку будь-якого там села, міста, і активними навіть в підтримці того ж садочка і в упорядкуванні навколо нього. Діти – наше майбутнє. Я рахую, що всі повинні до того, до таких речей долучатися більш активніше. Дякую. Доброго дня. Представтесь, будь ласка. Мене звати Крупа Ярослав, я є учасник Комарнівського виконкому, я є ініціатор цього проєкту по майданчику, і мої сини ходять сюди в садочку. Розкажіть в декількох словах, що тут відбувається. Зараз відбувається відкриття цього дитячого майданчика. І ну, тут було, як от мій синочок прийшов сюди в дитячий садочок, майданчик був в не дуже доброму стані. Я вам скажу, дитинство для дітей має бути яскраве. І тут можна на такому майданчику зараз можна, це їхнє дитинство буде яскраве. Вони будуть дивитися, доторкатися до того. Тут має лунати сніг, сміх, гамір має бути, і має бути дуже багато дітей. Які б ви хотіли, щоб тут відбулися зміни? Які я би хотів, щоб тут відбулися зміни? Я би хотів, щоб не тільки тут відбулися зміни, а зміни відбулися в кожному селі. В кожному селі, в кожному дитячому садочку, в кожному якомусь медичному закладі, в кожному закладі освіти, щоб не тільки брати точково якомусь тільки суто це село. В кожному селі нашої ОТГ мають відбутися зміни. Ваші враження від сьогоднішнього відкриття майданчику?
Була приємно вражена, по-перше, якістю майданчика, гарне розташування, дуже гарне свято, організоване директором садочку. Приємно вражена. Ваші майбутні плани на розвиток Комарнівського ОТГ? Ну, надіємося в подальшому за співфінансування, що буде не одне відкриття такого майданчика. В подальшому будуть відкриватися не тільки майданчики, покращиться становище, фінансове становище нашого ОТГ і буде можливість втілювати потрібні мікропроекти для цілого ОТГ і для дітей, і те, що потрібно в загальному і дорослим, те, що є необхідне. Надіємося на розвиток. Доброго дня, представтесь, будь ласка. Доброго дня, Бойчук Леся Михайлівна, директор Березецького дошкільного навчального закладу. Розкажіть декілька слів про сьогоднішнє відкриття майданчику. Ну, сьогодні ми чекали відкриття, навіть не сьогодні чекали, ми всі 15 років чекали його, що буде в нас такий гарний майданчик. І, звичайно, радісна подія, радіють діти, радіють батьки, тому що майданчик, направду, гарний, великий, такого в нас ще не було. Я думаю, надалі, що ми будемо його доглядати, щоб він був в гарному стані, шанувати і буду так вчити своїх вихователів, працівників, так само батьки, щоб вчили своїх дітей, тому що воно робиться раз, воно не є з дешевих, але нехай шанують те і буде надалі надовше. Що б ви хотіли покращити в садочку? Дуже багато хочу покращень, дуже багато, а не знаю, чи встигну, тому що все впирається в кошти. Ну, планів багато, але я поки що не буду розкривати свої таємниці, я думаю, що ми то все здолаємо. Хочу подякувати усім, хто були залучені до нашого мікропроекту, хто допомагав обласній раді, представникам, так само у Комарнівській міській раді, своїй команді, депутатам Української Галицької партії, які так само дуже багато допомагали. Усім дякую, усім міцного здоров'я. Дякую. Привіт, як тебе звуть? Марко. Ти вже спробував новий майданчик? Так. Які твої враження? Гарно. Що б ще хотів тут побачити? Поїзд.